прибули в Венецію, всі дуже довольні. На кінець-то добралися. Да, поки що нас не оштрафували, але ми взагалі не в курсі, чи ми заплатили, чи ми легально їдемо, чи ні. Заплатили? Ні, за, да, ми заплатили, але ми не впевнені, чи ми... Це заплатили. Да, вже канали. І ми вирушили по Венеції. Ми стоїмо по дорозі назад до Венеції, можна вже прийти. Автобуса дуже довго чекати, але в нас вибору нема, бо ми їдемо далеко, тоді небагато маршрутів. Венеція туристична для туристів бідних.